справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами Андрій Корнійчук. 10 березня вшановують День смерті генія українського народу Тараса Шевченка. Кобзар, що своїми словами пробуджував народ на боротьбу, ідеолог та символ української національної ідеї. Саме тому березень для українців – місяць Тараса Шевченка. А якою 10 березня погода буде в Тернополі та області, запитаємо в тернополян. Область. Мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці туман. На дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень від 6 до 11 градусів тепла. Місто. Мінлива хмарність, без істотних опадів вночі та вранці туман. На дорогах ожеледиці. Температура повітря вночі 0-2 градуси морозу. Вдень 8-10 градусів тепла. Десятого березня погоду передбачали птахи. Синиця заспівала, тепло наворожила. Саме з цього числа відбувається перехід середньої температури повітря через 0 градусів. В цей день добре висаджувати насіння на розсаду помідори та капусти. До зустрічі на ТВ4! Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.